На Луганщині під вогонь ворожої артилерії потрапило село Невське. Ризикуючи життям, правоохоронці везуть місцевим продукти і ліки та вмовляють людей евакуюватися. Було доставлено хліб до таких населених пунктів, як Луганської області, як Невське, Греківка, Новолюбівка та Макеївка. Наразі було доставлено 500 буханок хліба, розкладено Starlink для зв'язку. Та було евакуйовано одну жінку. Авіаційного удару росіяни завдали і по Білогорівці. На Донеччині минулої доби росіяни скинули 2 авіабомби на Нью-Йорк. Пошкоджено 9 будинків і адмінбудівлю. Також загорілася господарча споруда. На території Курахівської громади внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа пшеничного поля. Вогнем знищено 2 гектари врожаю. Попри постійні обстріли і всіяні снарядами поля, аграрії продовжують працювати. У таких надзвичайно складних умовах фермери збирають зернові та зернобобові культури. Бувають і подозрительні предмети, у нас і касети бувають, і різні труби від ураганів. От смерчей. Буває, подарків много по полям валяється. Звісно. Акуратно треба. Окрім знищення пшениці і будівель, росіяни продовжують вбивати мирних українців. Олексія, жителя села Золота Нива, покалічив ворожий снаряд. Прилетіли прильоти, 6 снарядів. 2 у мене упало, один із них від мене руку оторвав. Село деякий час перебувало під окупацією, а після звільнення стало гарячою точкою. Пол шостого утра, тобто проснулися, і такий звук реактивний, що слетить, як бабахони, аж погріб отак підскочив. Да. У кожного було господарство, по 4, по 3 корови. Під бомбіжками потім почалося, в початку марта. Зайшли ці, як їх назвати, я навіть не знаю. Орки заходили тут, що тут тільки не було. І танки тут їздили по вулицям, і розбивалися, все. Пережили все, що можна. До війни в населеному пункті мешкало 300 селян, нині лише 14. В селі відсутні комунікації, кожен будинок пошкоджений, більшість зруйновані вщент. Тут нема ні магазинів, ні аптек. Люди виживають лише завдяки допомозі волонтерів і правоохоронців. Привезли воду, якої тут нема, привезли їм речі та необхідні медикаменти. Також мешканці цього села дуже просили привезти будівельні матеріали. Одна людина загинула, ще 2 було поранено минулої доби в Авдіївці. Пошкоджені магазин та багатоквартирний будинок. Окупанти без зупину б'ють по місту з авіації та артилерії. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Авдіївка, Ласточкине, Водяне, Первомайське та Карлівка Донецької області. У районі Красногорівки та Веселого українські оборонці просунулися на 2 кілометри, а на південному фланзі Авдіївки – на 600 метрів. На півдні від Бахмута наші воїни поступово рухаються вперед. Жорсткі бої тривають в районі Кліщіївки, Курдюмівки, Андрівки. Ворог веде інтенсивний вогонь та сили оборони відбивають атаки. Росіяни щільно криють артилерію. Територія на підступах ретельно замінована. Проте нашим бійцям вдалося звільнити 1200 метрів української території та взяти в полон 8 росіян. Парні, будете жити, зачем умирати? Виходіть! Пацани, не стріляйте! Пацани, без броні, без оружия, з піднятими руками! Днями наші оборонці звільнили село Старомайорське. 35-та бригада, також батальйон дружественной теробороны «Орей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине! Героям слава! Битва за село була важкою та коштувала українським оборонцям нелюдських зусиль. На цих кадрах оператори сил спеціальних операцій нищать окупантів. Оператори виявили та заблокували росіян. Почався бій, під час якого загарбники були змушені здатись у полон. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».